У Мексиці взялися за відновлення фотографії відомої художниці Фріди Кало та її не менш знаменитого чоловіка Дієго Рівери. Насамперед реставрують найбільш пошкоджені знімки. Їх відібрали 369. Загалом у музеї, що знаходиться у будинку, де жило подружжя, зберігається 6,5 тисяч фотокарток. Оскільки процес відновлення кропіткий та складний, реставрація усієї колекції може тривати кілька років. На деяких фотографіях виявили залишки фарби і олії. Напевне, світлини обробляли під час написання картин. Також є унікальні знімки Дієго, на яких є сліди від помади Фріди. Це свідчення великої любові.